Сильна спека, яка панувала на Закарпатті впродовж тижня, закінчилась миттєвим погіршенням погодних умов. Ще на минулих вихідних синоптики прогнозували штормове попередження на понеділок 7 серпня. Починаючи з минулої ночі, в області розпочались сильні зливи із значним посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. Різке погіршення погодних умов на Закарпатті спостерігається в зв'язку з тим, що над областю з північного заходу проходить холодна фронтальна зона, яка рухається далі на схід та охопить всю Україну. Разом із тим значно знизились температурні режими. Із 35 до 37 градусів тепла, які спостерігались впродовж минулого тижня, до 22 – 25 градусів вище нуля. Через сильні зливи в річках області очікується підняття рівня води, однак, як розповіли нам в обласному центрі із гідрометеорології, воно буде незначним та не матиме загрози виходу води на заплав. Внаслідок випадіння цих опадів відбулося незначне підвищення рівня води на річках. Ми маємо до півметра наразі підняття. Такі підняття, от наразі те, що ми маємо, те, що будемо мати, не несуть жодної загрози. Необхідно розуміти, що все-таки річки у нас на сьогодні, ну, не маловоддя, але досить такі низькі рівні води. В такій ситуації найбільш небезпечними залишаються локальні зливи в гірській місцевості, де внаслідок цього може формуватись сильний місцевий стік, який також тягне за собою утворення селевих потоків. За словами рятувальників, наразі цього в області не спостерігається, а наслідками погіршення погодних умов за минулу ніч стало повалене дерево в місті Берегово. Минула ніч пройшла більш-менш спокійно. Фактично підрозділи ДСНС мали здійснили один виїзд на ліквідацію наслідків падіння дерева у місті Берегово на вулиці Рожошкерт. Там о 5:40 в оперативну рятувальну службу повідомили про те, що дерево впало і відповідно пошкодило близько 2 метрів квадратних покрівлі житлового будинку. Разом з тим, впродовж сьогоднішнього дня продовжує діяти штормове попередження. Така погода в області протримається до середи, після чого синоптики обіцяють підвищення температури та без опадів. Очікувати ж на спеку, яка до цього мала місце, вже не потрібно, принаймні до кінця цього тижня. Наразі, за інформацією мережі, сьогодні вночі пройшли опади, дуже сильні опади, до 40 міліметрів. Це майже вся територія області рівномірно була покрита. Відбулося внаслідок цього зниження температури досить різке. Сьогодні ми очікуємо близько 22-25 градусів тепла на рівнині. Така погода прохолодна ще сьогодні і завтра, значить, вже з середи температури знову почнуть підвищуватися. І буде сухо до вихідних наступних. В суботу знову піде потужний фронт, і ми очікуємо випадіння опадів.